З отриманням Томасу Українська Православна Церква стане незалежною. 15 грудня має відбутися об'єднавчий собор. На ньому представителі українських православних церков мають об'єднатися. Після цього кожна церковна громада країни обиратиме, приєднуватись до Української Православної Церкви чи ні. Є парафіальні збори, вони мають вищу владу парафії. Збираються парафіальні збори, вони приймають рішення, є протокол. Вони подають свою заяву в органи державної влади на перереєстрацію юрисдикції. І все, вони перереєстровуються і вони є частиною помісної церкви. Це рішення буде громади. Для парафії, які приєднаються до помісної церкви, майже нічого не зміниться. Єдине, відбудеться перехід на україномовне богослужіння. Цей процес, розповідають священнослужителі, буде поступовим. Вони перейдуть на українську мову богослужіння, бо така вимога часу. Але це буде добровільно, повторюю. Якщо віряни, їм подобається церковнослов'янська мова, ну вони будуть молитися церковнослов'янською мовою. Тільки вони перестануть поминати патріарха Кирила на богослужіннях, а будуть поминати предстоятеля помісної церкви. Наразі у Полтаві 47 церковних громад. З них 30 УПЦ, які підпорядковуються Московському патріархату, 15 УПЦ Київського патріархату та 2 автокефальні. Ми вирішили дізнатись, хто з полтавських церков планує об'єднуватись. Українська автокефальна православна церква поки що не визначилась. Я згоден взяти участь у соборі, який відбудеться 15 грудня, якщо це воно дійсно так, але рішення буде приймати лише коли достеменно познайомлюся із статутом чи проєктом статуту, що там написано, як там написано, і з іншими об'єднавчими документами. А Українська Православна Церква, яка підпорядковується Московському патріархату, не планує об'єднуватись. Говорять, їхня церква і так є незалежною, тому саме об'єднання їм не зрозуміле. Українська Православна Церква висловила свою позицію на архієрейському соборі 13 листопада 2018 року у Києво-Печерській лаврі. І там, в принципі, є позиція Української Православної Церкви. Я думаю, що архієреї нашої церкви не будуть брати участь у об'єднавчому соборі, так як він не дасть тієї автокефалії, якої ми чекаємо, він не дасть тих обіцянок, що наша церква буде самостійна, наша буде церква незалежна. Патріарх Філарет зазначив, єдина Українська Православна Церква має об'єднати український народ. Для церкви має це велике значення. Вона сьогодні існує, але вона не визнана як незалежна церква, як автокефальна церква. А Томос дає право на існування Української церкви як незалежний, і вона війде в сім'ю православних церков. Це покладе процес об'єднання всього українського православ'я в єдину Українську Православну Церкву. Також патріарх Філарет розповів, що буде з церквами, які підпорядковуються Московському патріархату. А той, хто не захоче приєднуватися до Української Православної Церкви, буде мати всі права свободи релігійної, нічим не відрізняться, але повинен називатися, що він, ця парафія належить до Російської Православної Церкви в Україні. На об'єднавчому соборі також мають обрати предстоятеля церкви та затвердити статут. Ірина Щербак, Сергій Глоба, Полтавська телевізійна студія «Місто».